Сьогодні в обленерго будуть задіювати 3 черги відключення одночасно впродовж усієї доби. Через спеку значно зросло енергоспоживання. Це вимушені дії, кажуть в Укренерго. Актуальні графіки погодинних відключень можна дізнатися на сайтах та у соцмережах енергетичної компанії. Споживайте електрику ощадливо. Ну і зараз з нами на зв'язку Світлана Гринчук, заступниця міністра енергетики України. Пані Світлано, вітаю вас. Доброго ранку. Доброго ранку. Отже, ситуація в енергосистемі на тепер. Який стан? Ситуація насправді дуже складна. Продовжуються атаки росіян. На жаль, ми майже щотижня маємо додаткові пошкодження через атаки саме на енергетичні об'єкти, прицільні атаки на енергетичні об'єкти. В той же час ми намагаємося, і нам це вдається, тримати систему в стабільній роботі, синхронізованій роботі з європейською електромережею. Однак це вдається робити і завдяки внутрішній генерації, і завдяки, не те, щоб завдяки, а й використовуючи, на жаль, графіки відключень споживачів. І в той же час ми бачимо температуру зараз на вулиці, бачимо, що значно зросло споживання через страшну спеку. Дуже сподіваємося, що найближчі тижні ситуація покращиться. І тут важливо також сказати, що продовжується програма з відновлення, продовжується ремонтна кампанія. Тому от зараз, напевно, один з найважчих періодів, коли у нас і спека, і росте споживання, і відновлення, і ремонтна кампанія нашого існуючого генеруючого обладнання і мереж. Тому зараз дійсно нам всім потрібно потерпіти для того, щоб ми змогли підготуватися до періодів, які можуть бути більш складнішими, мається на увазі зимовий період. Угу. Скажіть, будь ласка, пані Світлано, поясніть, чому важливими є ремонти на блоках АЕС от саме влітку, і яку роль відіграє атомна генерація в покритті потреб споживачів? Атомна генерація у нас покриває більше половини споживання електроенергії в Україні, і це наша базова генерація. На щастя, це саме та генерація, яка дозволяє утримувати систему в стабільній роботі і яка якраз і забезпечує те, що ми можемо тримати систему в синхронною, в стабільній роботі, так з відключеннями періодичними, так зараз складний період. Але атомка якраз забезпечує нам цю базове навантаження, базову генерацію. Щороку ми повинні проводити технічне обслуговування на атомних блоках для того, якщо ми плануємо, що ці блоки будуть працювати безперервно взимку. І ми вже не першу зиму, особливо враховуючи ті обставини, в яких ми знаходимося під постійними прицільними атаками ворога, ми намагаємося робити так, щоб протягом опалювального сезону всі підконтрольні нам атомні блоки були в роботі. Для цього потрібно проводити заміну палива, технічне обслуговування. І це не тільки для того, щоб вони працювали взимку, а й для того, щоб забезпечити ядерну і радіаційну безпеку, що є, напевно, найбільшим пріоритетом. Так само і з іншими типами генерації, з іншими станціями, ми повинні технічно обслуговувати їх для того, щоб вони безперебійно працювали на протязі осінньо-зимового періоду, який, як ми розуміємо, буде завжди є складнішим, ніж весняно-літній період. Тому літо якраз і використовується для цієї ремонтно-технічної кампанії на всіх енергооб'єктах. Ну, власне, згадуючи прийдешню осінь і зиму, хочу запитати на тепер, ну, окрім ремонту і обслуговування атомних енергоблоків, на тепер що робиться для підготовки до холодного періоду, яким чином енергосистему готують, які рішення впроваджують або впровадять? Так, ну, в першу чергу, як я вже сказала, ми повинні відремонтувати те, що ми оцінюємо
Оцінюємо, що ми можемо відремонтувати до опалювального сезону додаткові потужності, які зможемо вводити на протязі опалювального сезону. Це з того існуючої доступної нам генерації, і деякі пошкодження є такими, що можна їх дійсно відремонтувати і підготувати для роботи в опалювальний сезон. Також широка програма зараз і величезна робота ведеться по розбудові розподіленої генерації. Це і відновлювальна енергетика, це і газотурбінні, газопоршневі установки. У нас вже декілька проєктів реалізовуються. Багато зараз обладнання в закупівлі для того, щоб на протязі там кінець літа, осінь ми встигли встановити. Ведуться домовленості з різними міжнародними партнерами для того, щоб отримати це обладнання якомога швидше. І от дякуючи нашим партнерам, вони також йдуть на зустріч. Дуже часто і ми у себе всередині максимально мінімізували всі регуляторні бар'єри, вимоги для підключення, для завезення. Абсолютно створили умови для того, щоб максимально можна було це обладнання завозити, встановлювати, підключати. І задіяли всіх, і державні компанії, і бізнес. Всі зараз працюють над тим, щоб встановлювати додаткові генеруючі потужності. І держава підтримує це не просто там мінімізацією всіх регуляторних бар'єрів. Ми також підтримуємо і фінансово, і з бюджету виділяються на це кошти, і партнери видають, надають також кошти, і працюють вже, і найближчим часом запрацюють додаткові програми підтримки, як для населення, так і для бізнесу, для того, щоб можна було завозити, встановлювати, підключати і ставати більш енергонезалежними там на рівні кожного, і домогосподарства, і бізнесу, і малого, і середнього, і великого. Зараз всі ці програми, деякі вже працюють, деякі напрацьовуються, найближчим часом запрацюють. І ми тут повинні думати не тільки про цю зиму, а й взагалі про роботу енергосистеми і про роботу економіки, адже енергетика – це основа економіки. І забезпечивши безперебійне виробництво, безперебійну діяльність підприємств, для нас це, як для уряду, ключовий пріоритет зараз. Ну, тобто, фактично, держава не проти того, що люди зараз прагнуть, і бізнеси, і окремі громадяни, домогосподарства прагнуть здобути, ну, якщо не незалежність, то принаймні якусь автономію, автономність енергетичну на якийсь час. Абсолютно. Будь-яке енергетичне обладнання. Зараз разом з депутатами напрацьовуємо звільнення від мити ПДВ. Дуже сподіваюся, що найближчим часом це буде прийнято саме для енергетичного обладнання, для завезення енергетичного обладнання. Напрацьовується, як я вже сказала, і вже діють, є програми підтримки. І ми маємо великий інтерес також від бізнесу, який готовий також. Ми будемо їх підтримувати пільговим кредитуванням, грантовим фінансуванням, для того, щоб вони встановлювали у себе на своїх потужностях також додаткову генерацію, яка і їх забезпечить електроенергією постійно, забезпечуватиме, і буде можливість, якщо будуть надлишки, також передавати в мережу. Тобто ми дозволили і напрацювали різні варіанти участі в енергетичному ринку, як на самозабезпечення, так і роботи як учасника ринку, активного споживача. Тобто всі ці інструменти зараз працюють. І я, користуючись нагодою, ще раз звертаюся особливо для бізнесу, який має такі плани. Якщо у вас немає там достатньої інформації, звертайтеся до нас в міністерство, звертайтеся в Держенергонагляд, в якому працює гаряча лінія, куди можна зателефонувати, проконсультуватися. Якщо у вас виникають якісь проблеми на місцях з підключенням, теж готові підключатися, готові допомагати, готові консультувати для того, щоб ми всі зацікавлені в тому, щоб створювалася і встановлювалася додаткова генерація, додаткові потужності, щоб наші і підприємства, і споживачі побутові, щоб вони були більш енергонезалежними. Пані Світлано, а що стосується от просто громадян, окрім поради економити, ми про це говоримо постійно, я думаю, що дехто з громадян дійсно дослуховується, що можна порадити з приводу підготовки до прийдешньої зими, адже ніщо так не бентежить у літню спеку в 32 плюс градуси, як думки про зиму, яка буде скоро?
Ми зараз постійно працюємо з банками, постійно в діалозі. В них вже існують свої програми по пільговому кредитуванню, допустимо, на встановлення сонячних панелей. Урядом також прийнято рішення, і от-от запрацює програма безвідсоткового кредитування на встановлення сонячних панелей з накопичувачами електроенергії. Ми якби закликаємо людей користуватися цим. Де є можливість встановити там сонячну панель, батарейку, різного типу накопичувачі енергії, павербенки записатись. Це все потрібно. Повірте, ми робимо все можливе для того, щоб воно не знадобилося. Але краще мати, ніж не мати, бути готовим, так? Ми ж розуміємо, що от з таким ворогом, як Росія, яка підступно атакує, знаючи, що це в першу чергу наносить шкоду звичайним громадянам, цивільним, які годинами сидять без електроенергії, вони будуть, на жаль, можуть продовжувати атаки. Тому ми всі повинні готуватися до абсолютно різних варіантів. Точно. Пані Світлано, я вам дуже дякую, на жаль, час у нас вичерпано. Я вам дуже дякую за ваш час, за ваші відповіді. Це Світлана Гринчук, заступниця міністра енергетики України, була у нас на зв'язку. Дякую вам за можливості. Гарного дня.